О, Вознюк, теж знайомий тим, хто регулярно стежить за змаганнями з ММА і за турнірами зі споріднених видів єдиноборств. Одразу коротенький джеб від Андрія. Немножко інформації о бойцах. У Андрія один бой победний, то есть 1-0, і у Вознюка 3 бої, 3 победи. Оба ребята еще не знают поражения на профессиональной карьере. Перевод. Андрей подсказывает до Лидзе армбар. Пройдет. Ну, побачимо, чи почує спортсмен свого секунданта. Контролює однією рукою шию суперника Дмитро Вознюк. Андрея можно отнести к бойцам, которые предпочитают бороться. Он больше борец, грэплер. А вот Дима Вознюк больше относится к универсалам, у которого развита, в принципе, как ударка хорошо, так и борьба. Звільняє голову Андрій Барка. Я думаю, сейчас будет Андрей искать ногу для скручивания пятки, потому что это его коронный прием, он очень его любит, очень чувствует. Поки що Вознюку вдається нейтралізувати будь-які активні дії Андрія Варкара, але той відтискає голову і потроху батаці такими коротенькими ударами. Маунт, і от вже у фулмаунті, але ненадовго. Є хороший світ. Ми бачимо. Ну от непогана позиція для задушного, так? Він вже забрав шею. Через бороду, правда, зараз буде вже дати. Пішов. Все, здача. І дострокова перемога одесита Андрій Баркар. Он смог реализовать, да, свои боксовские навыки, навязать свою игру. И это вторая победа в его карьере. 2-0. А вот Дима Вознюк у нас потерпел первое поражение. Пані та панове, на другій хвилині в 8 секунді першого раунду перемогу у цьому поєдинку здобув Андрій Баркар.